Незалежно від наявності тестів у обласних чи районних медичних закладах та їх результатів, як позитивного, так і негативного, аналізи осіб, у котрих підозрена коронавірус, направляють на дослідження до вірусологічної референс-лабораторії у Київ для підтвердження чи спростування діагнозу. Такий наразі протокол у лікарів. Проте питання, чи можна використовувати наявні на Закарпатті лабораторії для діагностики, аби не відправляти забраний у хворих матеріал і не чекати результати по кілька днів, турбує краян. Ми діємо згідно алгоритмів і настанов Міністерства охорони здоров'я України, і позитивні результати, або в даному випадку, якщо в нас ще не запрацювала лабораторія і не може поки що зробити ПЛР, ми повинні надсилати для підтвердження в референс-лабораторію. І як уже було сказано в подальшому, то все рівно для підтвердження валідації процесу нам треба буде направляти 5 позитивних і 5 негативних в референс-лабораторію, щоб здійснити оцінку якості роботи лабораторії. ПЛР-тести 24 березня отримала державна установа Закарпатський обласний лабораторний центр. Зараз ці тест-системи вивчаються фахівцями лабораторії і встановлюється їх відповідність обладнанню, наявному у центрі. Як тільки буде встановлена відповідність і буде можливість, дослідження розпочнуться, запевнила завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань даної установи Вікторія Тимчик.